Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Вітаю! Це програма «Перша шпальта». Я ведучий Андрій Юхименко, а це мій колега Олег Гавриш. Як завжди по п'ятницях ми говоримо про головні економічні та бізнес-теми цього тижня. Глибоко, але зрозуміло. А приготували ми для вас наступне. Чекаємо змін, чого хоче бізнес від нової Верховної Ради. Готуй сани влітку, як правильно заощадити на відпочинку. Вільна ніша, інтерв'ю з главою одного з найгучніших стартапів останніх років. Я 57% бізнесменів не задоволені інвестиційним кліматом в Україні. Про це свідчать результати дослідження Європейської бізнес-асоціації. Вперше з 2016 року цей показник впав нижче 3 балів – до 2,85. Чи зможе Україна подолати негативну тенденцію, значно залежить від того, яку Верховну Раду ми оберемо. І чи ухвалюватиме вона необхідні підприємцям закони. Про те, чого бізнес чекає від нового парламенту, дивіться сюжеті першої шпальти. Вибори до Верховної Ради відбудуться вже цієї неділі. Чого підприємці насамперед чекають від них, то це стабільності та прогнозованості. Бізнес очікує, що після виборів якраз якомога швидше буде сформована нова коаліція. І буде тоді відразу озвучено, хто буде новий уряд. Важливо, щоб це якомога швидше відбулося, щоб це дало прогнозованість для бізнесу. Загалом програма кожної партії експертам більш-менш зрозуміла. І чого сподіватися від тих, хто, на думку соціологів, може прийти у Раду, також ясно. От у нас одна і та сама історія з партіями «Слуга народу» і «Голос». Це є максимальна свобода бізнесу, це скасування мораторію на обіг земель сільськогосподарського призначення, це приватизація, це збалансований бюджет, макроекономічна стабільність, зменшення регуляторного тиску на бізнес, звільнення руху капіталу. Європейська солідарність, вони насамперед говорять про те, що ви можете подивитися на те, що ми робили останні 5 років, і ми будемо далі, по суті, робити те саме. До різкого повороту можуть вдатися хіба що дві політичні сили із числа прохідних. Опозиційна платформа «За життя», ну, тобто це фактично згортання руху до Європейського Союзу, переорієнтації української економіки, експорту на Європейський Союз, намагання знову повернутися до структури економіки, яка більшою мірою орієнтована на торгівлю з Росією. «Батьківщина» – це є така класична популістська політика, яка насамперед орієнтована на потреби людей старшого віку, які не здатні заробляти і отримувати якісь додаткові чітко зрозумілі для них переваги від швидкого економічного зростання. У будь-якому разі підприємці очікують від нового парламенту ухвалення конкретних законів і вирішення накопичених проблем. Дуже важко конкурувати, коли ти сплачуєш всі податки, а твої конкуренти – ні. В рамках цього є такі сподівання щодо подальшої фіскалізації, підвищення штрафів щодо невидачі фіскальних чеків, врегулювання питання електронної комерції та інтернет-торгівлі в цілому, боротьба з сірим ринком зерна, коли продаж відбувається за готівку або за підробними документами. Найбільші перепони, які ми чуємо від бізнесу, це верховенство права. Коли буде суди запрацюють так, що бізнес почує себе захищеним,
Це надзвичайно важливо. Це уточнення правил щодо штрафів, різного роду штрафів. Зокрема, ми говоримо про штрафи за в сфері торгівлі алкогольною продукцією і більш чіткі правила щодо заокруглення. На сьогоднішній момент бізнес стикається з певними неоднозначними тлумаченнями податківців, що зі свого боку спричиняє певний тиск на бізнес. Якщо дивитися по енергетиці, один з цих законопроєктів – це про надра. Про інфраструктурі важливий проєкт про концесії, про залізничний транспорт, особливо про дозволення, щоб була приватна тяга. По торгівлі є законопроєкти, які вже готові, щоб Верховна Рада прийняла, по авторизовані економічні оператори. Це якраз це, що дасть можливість торгівлі, зовнішня торгівля для компаній, які виробляють продукцію в Україні. Щодо митного контролю, знову ж таки, один з пріоритетних напрямків для бізнес-спільноти, ну, звичайно, ми говоримо про реформу митниці. Бізнес очікує побачити митницю більш ефективною, більш дігіталізованою. Вже прийняті у Раді найважливіші законопроекти, які очікує бізнес-асоціація вже кілька років. Приватизацію, дозволити приватизацію цих підприємств, які сьогодні державні, щоб вони були керовані як приватні структури, які би були прибутковими, і це можливість цієї приватизації. Плюс податкова політика, різні законопроєкти. Тому досить важливо, щоб цей діалог між Верховною і бізнесом продовжувався. Майбутня Верховна Рада точно матиме можливість як добре попрацювати, так і здійснити допомогу бізнесу. Головне, щоб було бажання це зробити. Зараз переходимо до головних подій тижня. В Україні набув чинності закон про мову. Він містить низку положень, які регулюють роботу бізнесу. Зокрема, компанії та фізособи-підприємці мають обслуговувати клієнтів і надавати інформацію про товари та послуги українською мовою. Сайти, акаунти в соцмережах, рекламні розсилки та листи, мобільні додатки компанії повинні мати українську версію. Комп'ютерні програми необхідно забезпечити українським інтерфейсом. Для бізнесу закон передбачає попередження за перше порушення і штрафи у разі повторного. Справді, новий закон про мову, він зобов'язує в тому числі і бізнес, який працює з споживачами, з клієнтами напряму, переходити на українську мову і всі інформаційні ресурси в першу чергу розміщувати українською мовою. Для більшості бізнесу це не буде проблемою, оскільки ну, ми бачимо, що вся рекламна продукція і без того розповсюджується українською мовою. Інформація про товари також розміщується українською на упаковках і так далі. Але, можливо, деяким бізнесменам, які в основному працюють у східних російськомовних регіонах, їм доведеться потратитися на переобладнання інфраструктури, щоб вона більше відповідала закону. При цьому, я думаю, що витрати будуть точно не дуже великі. У США поновлюють дію антидемпінгових мит проти українських труб. Раніше Міністерство торгівлі США опублікувало повідомлення про те, що угода про антидемпінгові мита, яку було підписано з компанією Interpipe у 2014 році, припиняє свою дію 16 липня цього року. Згідно із нею, Interpipe звільнявся від сплати антидемпінгового мита та нафтогазової труби. Компанія тоді зобов'язалася продавати їх не дешевше мінімальних цін, встановлених Міністерством торгівлі Сполучених Штатів Америки. На жаль, ми бачимо глобальну тенденцію, що зараз між країнами посилюється тиск таких торгівельних війн. І, мабуть, цей кейс з трубною продукцією з України – це теж є стратегією США, яка покликана захищати внутрішнього виробника, і тому вони роблять такі кроки навіть по відношенню до України, коли намагаються зробити більш високі антидемпінгові мита чи ще якісь бар'єри для входу на ринок. Транзит російського газу Північним потоком призупинено. На двох нитках трубопроводу до кінця липня проходить плановий ремонт.
Це дозволить збільшити прокачку газу через українську газотранспортну систему. Однак це може підвищити ціни на європейському газовому ринку, що невигідно для нашої країни, яка зараз активно закачує газ для опалювального сезону у підземні сховища. Українська газотранспортна система здатна без особливих зусиль наростити і замістити всі обсяги, якщо «Газпром» вирішить їх перенаправляти через нашу країну. Те, що сталося, це не перша зупинка російського газопроводу. Минулого року «Північний потік» кілька разів зупинявся на ремонти, і щоразу він тривав довше, ніж заплановано. Крім того, зовсім нещодавно вони зупинили газопровід «Ямал-Європа». Підвищення цін на газ, якщо воно і станеться, навряд чи буде таким суттєвим, що буде здатним зірвати опалювальний сезон у нас. Ми витратимо на закупівлю палива максимум на 25 мільйонів доларів більше. Ви можете уявити собі відпочинок в п'ятизірковому готелі десь на узбережжі моря за ціною відпочинку в тризірковому пансіонаті? А переліт через усю Європу за якихось 30 євро? Гадаєте, це неможливо? Ні, усе цілком реально. Але планувати таку поїздку треба заздалегідь, щонайменше за півроку. Як спланувати омрійний відпочинок? Коли треба купувати квитки на літак? Як заощадити ледь не 40% від вартості туристичної путівки? Знає Анна Айзенберг. Снег, серые тучи, море. А кто сосиска? Це Маша Сєбова. Вона професійно подорожує та веде блог своїх мандрів. Ще 5 років тому Маша працювала на телебаченні, а нині їздить по світу, усе побачене фільмує та викладає в інтернет. На її рахунку 54 країни, тож відома блогерка вирішила поділитися секретами, як подорожувати дешево, але не сердито. Її головна хитрість проста – усі поїздки мають бути добре, а головне – завчасно сплановані. У багатьох класичних авіакомпаній бувають такі варіанти, що там, наприклад, за 10 місяців до виліту, якщо ви готові так завчасно планувати за 10 місяців або за півроку, є величезні знижки на авіаквитки. Колись було таке, що я полетіла у Лісабон за 70 євро, ну, тобто Лісабон знаходиться дуже далеко, це класна ціна. Якщо орієнтуватися на перельоти лоукостерами, треба пам'ятати, що в такому разі діють інші правила. Найдешевші квитки бувають за 3 місяці до виліту, 3-1,5 місяці. Тобто в проміжок 3 місяці-1,5 місяці до виліту зазвичай найдешевші квитки. Тим, хто хоче заощадити, Маша Сєбова наполегливо радить уникати великих свят. Бо на святкові дні по всьому світу ціни злітають у кілька разів. Як на перельоти, так і на житло. До речі, де шукати житло, теж треба знати. Виявляється, найкращі апартаменти винаймають на великих перевірених сайтах, а номери готелів – на їхніх власних. Іноді просто трапляються неймовірно круті варіанти у співвідношенні ціна-якість. Але ці варіанти є тільки завчасно. Однак, якщо не хочеться прораховувати деталі відпочинку самотужки, то ви все одно зможете заощадити на туристичних путівках. Наприклад, якщо вже зараз запланувати один з найдорожчих відпочинків – гірськолижний, то платити доведеться не так і багато. Гірськолижні готелі, якщо ви так на ранньому бронюванні бронюєте, замовляєте місця, вони дають скидку до 20%. Ну, всім хочеться отримати кошти. Ну, більшість готелів працює на обігових коштах. Авіакомпанії, вони працюють на обігових коштах. Якщо ви точно знаєте, що взимку захочете погрітися на сонечку, то вирішувати теж треба вже сьогодні. За основними напрямками діють програми раннього бронювання. І ціноутворення буде від 30 до 40% дешевше, якщо купувати в сезон за кілька тижнів до виліту. Для того, щоб придбати путівку дешевше, не менш важливо уникати не лише новорічних та різдвяних свят. Під забороною і дитячі канікули. Як відомо, найбажаніший напрямок українських відпочивальників – Єгипет. І саме тут ви зможете розраховувати на максимальні знижки. Якщо ми сьогодні плануватимемо відпочинок у пікові дати у грудні цього року чи січні наступного, хороша п'ятірка на двох з чудовим сервісом обійдеться у 1300-1500 доларів. Якщо замовляти такий тур, можна прорахувати дешевше до 30%.
Усі експерти стверджують, що ця інформація відкрита. Ніхто не приховує ані цін, ані вигідних пропозицій. Проте українці чомусь зовсім не прораховують свій відпочинок, а тому й переплачують. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. А ми нагадуємо, що це програма «Перша шпальта». Дивіться далі. Вільна ніша – інтерв'ю з главою одного з найгучніших стартапів останніх років. Бар у сухому залишку – найабсурдніші ділові новини тижня. Іноземні інвестори недооцінюють перспективи розвитку в Україні. Наша країна їх відлякує бідністю, війною, корупцією. Однак є інші фактори – чисельне населення та відсутність цілого класу послуг. А це може переважити усі негативи. Прикладом цього може стати іспанський стартап з доставки ресторанної їжі «Glovo». Минулого року він з'явився у Києві. Інвестори визначили для компанії плани щодо виручки, але за результатами першого кварталу поточного року вона виявилася втричі вищою за заплановану. Чому так сталося? Перший шпальт розповів керівник компанії в Україні Дмитро Расновський. Чи досягли ви тих показників росту, які ви закладали з самого початку? Тут треба розрізняти те, що прогнозувалося, і ті показники, які ми ставимо для себе у середині компанії. Україну розглядали як ринок з чисельним населенням, але й високим рівнем корупції та війною, тому прогнози були доволі песимістичні. Якщо оцінювати перший квартал, то ми втричі перевиконали план. Другий – майже вдвічі. У третьому, гадаю, ми на 40-50% теж перевиконаємо. Локальна команда очікує від ринку геть іншого, ніж команда глобальна. У нас все попереду. Ми прагнемо створити на цьому ринку бізнес на 200-300 мільйонів євро. Коли плануєте вийти на прибуток? Наступному році. Ви співпрацюєте з декількома тисячами ресторанів, точок, так, локацій. З ким ви працюєте офіційно, тобто з ким ви підписуєте контракт? Якщо ви відкриєте наш додаток, то там буде бабл – замовити будь-що. Якщо ви хочете замовити те, чого бракує у нашому каталозі, ми це теж доставимо. А потім все додамо. Так само, як Google додає на карту точки, так і ми це робимо з ресторанами. Але для плідної довгострокової співпраці ми підписуємо з ресторанами контракт. Такий, який у нас є з Макдональдсом. Наша глобальна стратегія – з усіма працювати за контрактом. І скільки з загальної кількості у вас таких контрактів? Тобто там половина, менше половини, третина? 90-91% замовлень доставляється за контрактом, інакше бізнес не вийде. Але ми залишаємо собі зазор для того, щоб доставляти щось і без комісії, аби задовольнити потреби клієнтів. Адже насамперед ми прагнемо, щоб клієнти повірили у цю індустрію. Ось, наприклад, у Великій Британії на доставку припадає 12%, а в Україні – менше одного. У людей безліч бар'єрів недовіри. Ми хочемо, щоб вони повірили у наш бізнес. Для нас це один із напрямків інвестування. А наскільки ви відчуваєте конкуренцію на цьому ринку? Чесно кажучи, ринок настільки малий і зростає так стрімко, що ми цього не відчуваємо. Ну, ви маєте все ж таки одного великого конкурента, принаймні. Так, але я не можу сказати, що ми боремося з Uber Eats за частку ринку. Зараз ми змагаємося за його розмір. Що зробив Uber Eats? Вони залучили до сервісу доставки їжі багатьох своїх клієнтів, які користувалися їхніми таксі. Тож вони багато зробили для розкручування бізнесу. У нас і в них одна мета – зробити великий пиріг. Адже зараз він такий, що там і ділити нічого. Але я вірю, що ми таки розкачаємо бізнес і сподіваюся, що вони, як і ми, зростають щомісяця. Щодо зростання бізнесу, можете розповісти про проєкт віддалених кухонь? Якщо взяти центр Києва, то ресторани, які там розташовані, не спроможні виконати ту кількість замовлень, яку ми робимо. Адже вони не проєктувалися під доставку. Кухні там невеликі, розраховані на 20-300 замовлень тих, хто до них приходить. Щойно ми додаємо деяку кількість замовлень, вони закриваються. Зростання ринку може призвести до того, що ви, зайшовши в додаток, побачите лише сірі ресторани, бо вони будуть нездатні виконати ваше замовлення. Ще однією проблемою стало існування безлічі спальних районів, де майже нічого немає. А у центрі вже немає приміщень, щоб щось відкрити. Але у спальних районах інвестиції дуже довго відбиватимуться. Хмарні кухні коштуватимуть набагато дешевше, бо їх відкривають у підвалах і дешевих приміщеннях. І працюють вони виключно під доставку. Зараз ми вже працюємо над створенням такого проєкту. І хто в цих кухнях має готувати? Тобто це ресторани, які відправляють свої команди?
Глова та Uber не спеціалісти у приготуванні їжі. Ми спеціалісти з доставки. Тому ми плануємо залучати ексклюзивних партнерів, щоб збільшувати бізнес. Тобто це такий собі хаб кухонний, так? Щось на кшталт того. Насправді ми поки опрацьовуємо бізнес-модель, але за місяць знатимемо, як це працює. Треба переконатися, що це підходить для України, відповідає законодавству. Скільки ваших партнерів зацікавлені в такому форматі? Чесно кажучи, бажаючих дуже багато. Тому ресторани теж розглядаються як спосіб для експансії. Адже одна справа – відкрити повноцінний ресторан, кластися в ремонт, і інша – зібрати команду, яка виконуватиме замовлення під твоїм брендом. Тобто це кухня, яка буде працювати виключно на доставку? Так. Це поки що, я так розумію, лише для Києва. Насправді ми одночасно розглядаємо Київ, Дніпро, Харків. Якщо в Києві є проблема з кількістю ресторанів, то у менших містах проблема у тому, що є багато людей, але вони ніде не їдять. Там їм реально немає куди піти. Я розумію, що у київських мережах є побоювання, чи відіб'ються гроші, якщо їх вкласти в ресторан. Але наші кухні вирішують ці проблеми. Тобто, скажімо, навіть яка-небудь київська мережа ресторанів може працювати в доставці в Дніпрі, де в неї немає ресторану. У нас уже є низка партнерів, з якими ми обговорили можливу співпрацю у інших містах. Це можливість для експансії, а для нас – вивести якісний бренд з якісною їжею у інші міста. Яку частину займає доставка їжі і доставка таких якихось, не знаю, товарів швидких? Якщо чесно, я не пам'ятаю. Статистика є, але коментувати важко. Сигарети замовляють із супермаркетів, стіки для айкосів. А ви ведете якусь статистику таких, скажімо, можливо, дивних замовлень? Ми просто звертаємо увагу на якісь дивні замовлення. Ось пригадую, в грудні було дивне замовлення. Кілька пакунків молока і презервативів. Дивний мікс. Странний мікс. А тепер наша традиційна рубрика «Бар у сухому залишку», де ми обговорюємо найабсурдніші економічні новини тижня без краватів. У сухому залишку найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт! Як тобі погодка? Привіт! Нормально. У конкурсі на найкращий листопад переміг липень. Зате не спекотно. До речі, у мене до тебе є оригінальна пропозиція. Давай стартап замутимо. Ні, ну замутити то не є проблема. А де ми гроші візьмемо? Є гарна новина. Бюджет Українського фонду стартапів становить 400 мільйонів гривень. Фонд планує видавати стартапам на ранній стадії гранти в обсязі від 25 до 75 тисяч доларів на 2 роки. Про це на презентації фонду повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Сайт The Page, 11 липня. Є й погана новина. Це ж яка? У тебе батько в кабміні працює? Ні. Може мати? Ні. Ну, хоч хтось із родичів у тебе до уряду має стосунок? Теж ні. Чого ти до моїх родичів причепився? Ну, немає рідні в уряді, немає грошенят. От не віриш ти в урядову ініціативу? Не вірю. Краще гайда в Генпрокуратуру підемо працювати. Всі стартапери там. Вони щойно відкривають справу, і вона одразу ж починає генерувати прибутки. Ну, раз так ти любиш погані новини, зараз матимеш. А ну ж бо, здивуй мене. Світ втрачає доларових мільйонерів. Вперше з 2008 року кількість доларових мільйонерів зменшилася до 18 мільйонів осіб через падіння на фондових ринках. Осіб зі статками понад 1 мільйон доларів у 2018 році порівняно з 2017 роком стало менше на 0,3%. Свідчать дані консалтингової компанії Capgemini. Сайт The Page, 9 липня. Ой, лишенько, що ж це таке у світі коїться? Ого, я й не думав, що ти так переймаєшся долею доларових мільйонерів. А ну як тут не перейматися? Як же вони, бідолашні, тепер жити будуть? На 20 тисяч фунтів на тиждень? Як Ігор Коломойський? Жартую, насправді мені до лампади. Це ти зазриш, бо ти сам не мільйонер. Та я вже був. Два рази. Один раз, коли на початку 90-х їздив до Польщі всякий крам продавати, а потім і в Україні почав заробляти у купонокарбованцях мільйони. Дякую, вже не треба. Ну, раз ти такий досвідчений мільйонер, може мені долари продаси?
Може, і продам. А який у тебе курс? Як у всіх. По 26, я думаю, домовимося. Грабіжницький якийсь у тебе курс. От свіжі дослідження кажуть, що гривня недооцінена і долар повинен бути по 10. У списку найбільш недооцінених валют гривня зайняла 5-те місце з кінця. Її курс недооцінили на 61,3%, свідчить свіжий рейтинг індексу Бігмака видання The Economist. Наразі обмінний курс становить 25,65 гривень за долар, але за рейтингом курс має бути 9,93 гривень за долар. Ціна бутерброда Big Mac в Україні становить 57 гривень, а у США – 5,7 долара, тобто 147 гривень. Сайт The Page, 12 липня. Так от куди всі доларові мільйонери поділися? Куди? У гривню перевклалися. Такий потенціал. Так що, по 10 домовилися? У мене є краща ідея. Ти зараз ідеш у Макдональдс, тут недалеко, за рогом. Там купуєш собі долари по 10, а мені ще шампанського там прихвати, бо в мене скінчилось. Але у Макдональдзі не продають алкоголь. Так отож. А на сьогодні це все. З вами була Перша шпальта з головними економічними новинами тижня. На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці. Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.